Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, ми в цій годині підсумовуємо день, що минає. Обговорюємо ті події, які ми вже торкалися в обговоренні під час наших попередніх передач, але, можливо, дещо детально на тих чи інших питаннях зосереджуємося. Ну і закликаю вас, наші шановні глядачі, активно долучатися до нашої дискусії, бо вкотре наголошую, сам формат і сама мета цієї програми – це не просто нам тут з гостем, якого я буквально за мить представлю, обговорити ті чи інші події, а вас максимально послухати, залучити вас максимально до нашої дискусії. Олександр Пухкал, доктор наук з державного управління, професор, академік Академії економічних наук України, депутат третього скликання Верховної Ради України є нашим гостем. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. 223-09-71, телефон вже працює, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Значить, дивіться, я так як готуюсь, дивлюсь от інформації, які з'являються. Зараз деякі експерти говорять, що в нас епоха фейків, тому, звичайно, ну, обережненько вже ставися до якихось заяв, навіть з посиланням там на відомі сайти, на відомих політиків. Але дивлюсь, от інформація така, от з цієї хочу розпочати. Агенти Кремля зацікавлені у дострокових виборах до Верховної Ради України. А якщо я, наприклад, я ж не можу як ведучий тут якусь свою позицію, да, виголошувати. Ну, наприклад, зацікавлений. Або ви. Або люди. То вони агенти Кремля? Прошу. Да, звичайно, мені здається, такий вираз невдалий. Тому що під цього знаку можна підвести будь-якого громадянина України. Дійсно, ситуація в країні досить напружена. Рівень життя продовжує сповзати. І людям живеться все скрутніше, скрутніше. Особливо люди, коли одержали платіжки за січень місяць, і зараз вони пробують їх оплатити. І, як свідчить статистика, десь оплати вже відбуваються не вище 70%. Це вже одна із причин незадоволення чинною владою, незадоволення тим рівнем життя. І тому, звичайно, вже багато хто з людей думає про те, що потрібно перебрати Верховну Раду, а можливо навіть перезавантажити всю діючу владу. Так. Оскільки за 3 роки після Революції Гідності сподівання людей на краще життя не виправдалися, жити по-новому стало гірше, ніж по-старому. І в результаті, звичайно, ось така тенденція до підтримки дострокового перезавантаження всіх гілок влади, зокрема парламентської гілки, законодавчої гілки, ця думка вже утверджується десь в суспільстві, і вона, скажімо, цілком має певне підґрунтя. Дивіться, але, звичайно, виходить, проводити їх давайте без ми про проводити і про виборче законодавство поговоримо зараз обов'язково. Але дивіться, яка штука виходить. От ті депутати, які, наприклад, перебувають зараз у цьому нинішньому скликанні у парламенті, вони, ну, здебільшого, ну, хтось хоче, а опозиція, звичайно, перевиборів з тим соусом, під тим соусом, що, мовляв, буде більше в них представників. Ну, очевидно, там, після виборів, бо опозиція є опозиція. Влада не хоче, тому що, ну, навряд чи є такі шанси в них серйозні мати, бодай, хоч ту кількість, да, депутатів, яка в них зараз є. З іншого боку, от люди, вони мають як? Терпіти або вимагати, да, змін. Депутати ж нинішні, вони заможні люди, правда? Вони ж на паперті стояти ж не будуть. Все одно собі знайдуть якесь, ну, я не знаю, там, застосування. А в людей, бодай, хоч з'явиться шанс. Як пояснити тоді ви, як науковець, як академік, як політик бувший в парламенті, що постійно така риторика лунає, да нічого не зміниться, воно буде тільки гірше. Пане Олександре, а навіщо тоді проводити певні там опитування, вибори, голосування у парламенті, якщо заздалегідь така йде лінія, що краще не буде, буде тільки гірше? А може бути краще? Ну, хто ж знає, правда? Прошу. Ну, справді, нав'язується така думка, що навряд чи можна змінити ситуацію на краще одними перевиборами. Угу. Але все ж таки, як на мою думку,
У разі зміни виборчого законодавства, тобто нових правил виборів, запровадження таких нових правил може дозволити змінити якісний склад парламенту. А оскільки ми маємо за Конституцією парламентсько-президентську форму правління, то від якості парламенту залежить багато. Він, парламент, формує уряд. І, відповідно, якщо більш якісний склад парламенту, він може піде на формування вже уряду не за квотним партійним принципом, як до останнього у нас було традиційно в Україні, а, скажімо, сформує уряд технократичний, такий, який би зробив такий потужний ривок в напрямку здійснення структурних реформ в країні, і можна було б ситуацію змінити на краще. За різними такими прогнозними оцінками, у разі такої зміни якісного складу парламенту і, відповідно, уряду, за політичної волі президента, можна було б за рік-два суттєво змінити ситуацію і змінити тенденцію розвитку країни. На жаль, поки що парламент, я вас спостерігаю, вони не дійшли до розгляду саме тих законів, які потрібні для зміни системи, скажімо, виборів в Україні. Той законопроект, про який ми колись з вами згадували в передачі Чумака-Ємця, він відкладений, як кажуть, у довгий ящик і не розглядається в парламенті. Хоча, на мій погляд, цей виборчий закон був би найбільш оптимальним для України, оскільки він враховує досвід Польщі і інших країн світу, які впроваджують пропорційну виборчу систему за регіональними відкритими списками. Я от вас слухаю і думаю, от ті депутати, які округами їздять, да, от в той момент, коли вони не працюють під куполом, так вони ж якось з людьми, очевидно, спілкуються. Ну, невже ж вони не чують від людей оці всі речі, про які ви зараз говорите? Ми тут говорили в попередній передачі, що там флора, фауна, ратифікація там міжнародних угод – це все класно, це все важливо. Але є питання стрижневі, да, ключові, да, які от нам люди телефонують. От я краще знаю в рази, ніж деякі наші парламентарі, от що людей турбує. Тому що я постійно їх чую. А де, кого вони чують деякі, я поняття не маю. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго. На вас турбує так званий агент Кремля. Так. Зробила наша влада. При прийнятті 1300 платіжка прийшла 2800. Але в мене трошки інші питання до вас. Перше, скажіть, будь ласка, чому, як ви вважаєте, наша влада боїться перевиборів? Це перше питання. І друге питання, чи саме ми всі саме завдяки нашій владі стали боржниками? І ви, і я, і кожен громадянин. Чому нам не скористатися досвідом Ісландії і послати валютний фонд туди, куди ми кандидати пас? Дякую. Давайте два запитання. Чому боїться? Це якби більше внутрішня політика і МВФ, і співпраця з МВФ. Транші і таке інше. Прошу, будь ласка. Дякую за запитання. Знаєте, чому боїться? Соціологічні опитування свідчать про те, що рейтинг правлячих політичних сил, а до них належить Солідарність, тобто блок Петра Порошенка, і Народний фронт, рейтинг знижується. Ну, щодо рейтингу Народного фронту, він прагне до нуля. І цілком очевидно, що ця політична сила в разі дострокових парламентських виборів до парламенту не потрапляє, не долає бар'єр. І рейтинг і Солідарності блоку Петра Порошенка теж досить невисокий, десь на рівні 10-11%. Він подолає бар'єр, але проведе в парламент значно меншу кількість депутатів. І тому, якщо відбудуться дострокові вибори, да, якщо вони ще відбудуться на новій виборчій основі, тобто за новим виборчим законом, то, звичайно, конфігурація політичних сил в парламенті зміниться і може сформуватися абсолютно інша більшість, тобто коаліція, яка обере інший вектор розвитку. І, звичайно, чинна влада... А якщо не обере інший вектор розвитку, а буде дотримуватися того ж вектора розвитку? Вектор може і залишитися, скажімо, хоча він може бути європейським, залишиться, але
можливо, буде уточнення вектору. Не прагнення будь-якою ціною вступити до Європейського Союзу, так, хоч і в давній перспективі, так, а прагнення запровадити європейські стандарти життя в Україні, побудувати Європу в Україні. От. Це європейський вектор, але зосереджений на внутрішні проблеми. Так давно ж пора, пане Олександре. На реформи, на перетворення, якісні зміни, саме внутрішні політиці країни. Тобто прийдуть до влади ті політичні сили, які більше зосередиться на внутрішніх проблемах і менше буде зважати на зовнішні вектори, на зовнішні ризики. Власне, це непогано? Да, непогано. Власне, що робить Трамп, новий президент Сполучених Штатів Америки, він в першу чергу зараз зосередився на розв'язанні тих внутрішніх проблем, які накопичились за період його попередників. І у нас в Україні, на мій погляд, недостатньо уваги приділяється саме внутрішнім проблемам, внутрішній політиці, превалює зовнішній політичний вектор діяльності чинної влади. І тут президент має певні успіхи в цьому напрямку. Йому вдалося сформувати антипутінську коаліцію, хоча вона вже починає розчаровуватися в тих процесах, які відбуваються всередині країни. Давайте зараз про МВФ поговоримо. От людина дзвонить і говорить, 2800 прийшла платіжка. Да. Ну, ви знаєте, я за кращих часів такої платіжки не бачив. От як людина має сплачувати? Бо борги вже нависли колосальні. Я по Києву сьогодні дивився, там шалені суми. Люди просто не спроможні платити. Тепер з приводу безвізу і МВФу, на зовнішній рівень так трошки виходимо. Ви знаєте, вони ж настільки потерпають від того, що отака взагалі геополітична ситуація, що вже, читаю сьогодні інформацію, було $25, да, за в'їзд, так би мовити, в Єгипет. Ну, це країна, де всі як могли, так і ще трошки могли десь там на Червоному морі відпочити. Зараз вони хочуть зробити 60. І от я подивлюсь, як люди зараз з 60, да, поїдуть туди, бодай хоч би раз в житті відпочити. Наприклад, да? Ну, от і все вам. Я, як економіст, вважаю, що нам треба все зробити, щоб відмовитись від послуг Міжнародного валютного фонду, так, уже в найближчі роки. Угу. І те, що ми всіляко вимолюємо ці чергові транші від Міжнародного валютного фонду, беручи на себе непомірно тяжкі зобов'язання і щодо пенсійної реформи, і з інших питань, з тих же самих тарифів. Так, так. Платіжка чому 2800? Тому що, власне, це теж одна із вимог МВФ. Умов надання чергового валютного траншу була. І меморандум з МВФ передбачає саме вихід у тарифах на повну собівартість енергії, яка постачається в наші будинки. Я маю трьохкімнатну квартиру, ми одержали з дружиною навіть не 2800, а 4500. Да, ну, 4500. Я знаю, що у вас, да, вона не платіжка, маленька, так. 4500, от вам, тобто, дивіться. Тобто, да, нам треба відмовитись, але щоб відмовитись, нам треба, повторюю, розраховувати на власні сили, зосередитись на внутрішніх проблемах, розпочати все ж таки структурні реформи в країні, боротися з корупцією, тому що багато розкрадається. Я скажу вам, знаєте, в розвиток ваших слів, от я коли спілкуюся в сім'ї, я кажу, слава тобі, Господі, що я вже 20 років в журналістиці, щось можу, щось вмію, когось знаю, і якось в мене вже хоч трохи десь знає. Хтось. Спілкуюсь з молодими людьми, 27 років, 28, немає чого скиглити, радять тут в цій студії. Треба покладатися на себе, треба йти вперед. Кажу, скільки тобі років? 27. Так кажу, коли людині 27, так і кожна б так би розмірковувала. А якщо людині 60, 70, от що вона рвать вперед іти? Розумієте? Вона вже зробила цю країну зробила для нас. Свого часу, коли мала працювати і мала 27, правда? А зараз ця країна, держава, зараз її просто фактично не бачить, цю людину. Да? От я не знаю, може людина і має кошти 2800, а очевидно, запитання звучало, що в неї таких коштів немає, правда? Так, швидше за все немає, тому що якщо врахувати ті заробітні плати, які одержують, навіть підвищення мінімальної заробітної плати проблем в Україні сьогодні не вирішило, навіть створило нові проблеми. Отож. Нові проблеми. Зараз закриваються так звані ФОПи, тобто
приватні підприємства. Кажуть, що закриваються ті, які були сплячі, не працювали. Закриваються різні, в тому числі ті, які не спроможні виплачувати тим працівникам, там двом, трьом, п'яти працівникам цього підприємства мінімальну заробітну плату. І через те це підвищення мінімальної заробітної плати дещо вдарило по малому бізнесу. Це однозначно. Наступне, заробітна плата мінімальна 3200, фактично людьми не отримується. Одержують люди 2400-2500, тому що вона вкладається податками. Якщо раніше мінімальна зарплата не вкладалася, то зараз ця обкладається. І тому, звичайно, сьогодні спиратися на власні сили цю політику мають проводити в першу чергу влада. Ну, логічно. Влада. І вона має мобілізувати внутрішні ресурси для вирішення тих соціально значимих проблем, які сьогодні існують у суспільстві. І першочергово це подолання бідності. Чим бідніші люди, тим менше наповнення бюджету. Від людей залежить наповнення державного бюджету. І від тих підприємств, які працюють. Сьогодні, на жаль, ми бачимо, що підприємства багато хто або перейшов на неповну робочий тиждень, або звільняють або людей, скорочують штатні розклади і таке інше. Тобто сьогодні ситуація в економіці країни, хоча й говорять про деяке пожвавлення, деяке покращення, прогнозується там у 2017 році 2-2,5% приріст валового внутрішнього продукту, але це погоджуєтесь, поки людина на власній кишені цього не звичайно відчує. Навпаки, сьогодні люди після підвищення тієї ж самої мінімальної зарплати пересвідчились в тому, що зараз підвищились ціни, майже щодня вони щотижня змінюються, і змінюється обіг підвищення. У нас час перерватися на невеличку рекламу. Після неї ми продовжимо нашу програму. Будь ласка, вже після цієї паузи долучайтеся до нашої дискусії. Ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Олександр Пухкал, доктор наук з державного управління, професор, академік Академії економічних наук України, депутат третього скликання Верховної Ради України є нашим гостем. 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Так, щоб, пане Олександре, все встигнути, я дивлюсь, ви знаєте, і просто, відверто кажучи, дивуюсь. От є такий класний сайт «Слово і діло». Там, чим він класний, ексклюзивна така лінія хлопців, вони дають відсотками обіцянки, виконані, не виконані, от скільки людина наобіцяла, і що вона, відверто кажучи, виконала, що не виконала. І можна подивитися там, хто, що обіцяв. Так, окрім того, в новинах, дивлюсь, до Верховної Ради внесли законопроект, яким пропонується позбавляти мандата народного депутата, якщо в нього є більше, ніж одне громадянство. А Конституція де? В нас що, написано, що можна мати 2-3? Ну, один же ж пам'ятаєте, колись говорив, так в мене, каже, не 2. Що ви причепилися? В мене 3. В мене 3, так. Да, в мене 3. Був такий випадок. Звичайно, цей законопроект абсолютно ніяких питань не вирішує. Це так. Є Конституція, основний закон країни, який передбачає, що громадянство має бути виключно українське, одне громадянство. Ну, так. Подвійне громадянство в нас заборонено. Заборонено, так. Заборонено. І тому, можливо, внесення законопроекту, який би передбачав там подвійне громадянство, це інше питання. Тобто, ну, але внести щось але нове, це, чого нема, правда? Але цим законопроектом можна тільки внести зміни до Конституції. Ну, так. А це потрібно 300 голосів, 300 голосів і таке інше. Нема. Да, яких немає. Да. Послухайте, пане Саме, будемо динамічніше, да. Бо хочеться ще ж встигнути багато чого. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, здравствуйте. Добрый вечер. Да? Добрый вечер. Чуем, чуем. Я бы хотела задать вопрос. Я сама экономист. Я главбухом 25 лет отработала. Мне 68 лет. Так. Вот. У меня немножко и экономическое, и политическое. Политическое, вы знаете, мы строили это государство наше. Так. Вот. Мы строили. Тем более я у руля стояла, ну, второе лицо после директора. Вы знаете, мы за копейку искали. И вдруг какой-то миг наше государство, наш труд, нас просто стерли с лица земли, разровняли, копеечную пенсию дали. И живем мы сейчас в нищете.
буквально пенсию, ни копейки не пересчитывают уже не 3 года. Понимаете? И мы идем в магазин, цены каждый день минимум на 50 копеек, а то на гривну повышаются. Это первый вопрос. Так. А второй вопрос, вот у меня в ЖБК Винограда 10. У нас председатель, у нас кооперативный дом, председатель найманное лицо. Вы знаете, такое творят, в открытую воруют нам, хозяевам дома, ни документы 2 года вот не дают, мне не дают делать. Ми зрозуміли, це вже такі, знаєте, деталі, це ми суть зрозуміли вашого запитання. От бачите, наймана особа. Ми якби владу теж, ну давайте так трошки на такий рівень більше екстраполювати. Ми владу ж якби теж наймаємо. Вона ж у нас, вони ж не монархи, правда? Не королі, які там в спадок, да, передається. Ну, хтось колись свого часу там хотів, але в нас це не приживеться, бо в нас не той облік аморалі в українців, щоб ми монархів тут сприймали, да? А з іншого боку, ну от ми наймаємо. Таке враження, що за 5 років люди намагаються вже урвати все, що тільки можна. А там, як Людовік свого часу Луї казав, після нас хоч потоп, розумієте? І все. І вони точно на паперті стояти не будуть. А люди будували, і от зараз сидять, не знають, як їм звести кінці з кінцями. То треба, можливо, от як ви сказали, Європу в Україні. Дочхати я хотів би на... Як би воно там не називалося, давайте Україну в Україні збудуємо. І тоді все буде класно. І тоді Європа нам скаже, ох, ви хлопці молодці, МВФ сам за нами буде бігати і пропонувати нам транші. І ми йому будемо умови іще диктувати, на яких ми умовах ці транші будемо брати. Ну, я правильно розмірковую, пане? Так, звичайно, звичайно. Знаєте, от я хотів би повернутися до мінімальної заробітної плати. Підняли 3200 і порушили принцип соціальної справедливості по відношенню до пенсіонерів. Потрібно так було піднімати мінімальну пенсію, ну, так, на відповідний рівень. Ну, не до 3200, а хоча б до там 2500, оскільки пенсія завжди мінімальна була нижча, ніж мінімальна заробітна плата. Але пропорційно підняти пенсію. Тобто, оце підвищення, воно посіло між людьми певне непорозуміння. Особливо між пенсіонерами, які справді будували економіку країни, закладали той економічний фундамент, розбудовували той народно-господарський комплекс України, який був один із самих потужних. Це так. На момент здобуття незалежності Україна мала за десятибальною шкалою 8 балів потенціал для саморозвитку. Росія мала 7 балів. Отак. Я хотів би це зазначити. Отак. Україна серед республік Радянського Союзу мала, за оцінками міжнародних експертів, найвисокий бал з точки зору для самостійного економічного розвитку. І природно, що індексація пенсії теж необхідна. Телефонувала майже моя ровесниця, тому я абсолютно підтримую ту ідею, що пенсію потрібно індексувати на рівень інфляції обов'язково. Те підвищення, яке передбачається 10% на 10%, це не врятує пенсіонерів і підвищення пенсії там на 100. У мене дружина одержує мінімальну фактично пенсію. Підвищення там на 100-120 гривень – це не рятує ситуацію, не вирішує питання. Так, так, так. І тому це однозначно. Що стосується от взагалі влади, у мене теж складається враження, що над ними домінує психологія тимчасовості. Вони розуміють, що довго протриматись у владі, коли не вирішується глобальні питання розвитку країни, коли економічний рівень країни низький, коли рівень життя знижується, а не підвищується, звичайно, така влада не може бути довготривалою. І через те психологія тимчасовості, яка домінує над багатьма чиновниками, робить свою справу, рангу, скажімо, робить так свою справу, да, вони прагнуть до збагачення. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, в нас не так багато часу. Говоріть, будь ласка. Алло. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго. У мене просто не так ніяк делікатне запитання, а крик душі. З 92-го року, коли продовжити, ага, пройшов розпад Союзу, Україна, одна з найбагатіших країн світу, за 25 років стала найбіднішою країною світу. Хто в цьому може бути винен? Ви розумієте, що
дивлячись сьогоднішньої ситуації, яка в нашій країні, країна гине. Ми зрозуміло, дякуємо. Ну, не найбідніша, слава Богу, Україна в світі. Є такі країни, вибачте. Найбідніша країна в Європі, це факт. Да, звичайно, не найбідніша, але одна з бідних країн світу. Ми, на жаль, весь світ поділяється на країни багатства. Їх десь приблизно 25 країн. Це переважно ті країни, які мають величезні запаси природних ресурсів, перш за все енергоресурсів. І світ бідності. Ми, на жаль, належимо до країн, які входять в світ бідності. Що стосується, хто винний? Хто винний в розвалі економічного потенціалу і взагалі народно-господарського комплексу країни? Винні, першочергово, звичайно, керівники країни, але винні практично ми всі. Чому? Тому що ми обираємо таких керівників. Ми обираємо парламент, ми обираємо президента країни. Ми, власне, як громадянське суспільство, мали б контролювати діяльність влади. Недостатньо ми контролюємо. І через певні причини, в першу чергу, через, скажімо, низький рівень політичної культури або низький рівень політичної відповідальності, виборці не завжди голосують за тих людей, які достойні представляти їх в парламенті, чи бути президентом країни. Дискусійний момент, пане Олександре, ці достойні люди, я вам зараз сотню назву тих людей, які б чітко би і в економічному комітеті були в парламенті, і фінансово-банківської діяльності. Я їх знаю всіх, бо довго я в цій сфері. Але я половину не бачу, як бажаючих йти у владу. Вони вже були свого часу, і міністрами деякі були, і депутатами були, і різні посади обіймали. Але зараз таке враження складається, що ну якось вони не дуже прагнуть туди йти. В них є робота, в них є впізнаність, затребуваність. Ну от як ви, наприклад, ви працюєте в академії, вас знають, вас цінують, точка зору ваша авторитетна. Ну, щось я не бачу у вас такого вогнику в очах, там в парламент наступний балотуватися. А таких я сотню вам можу назвати, розумієте? Пан Савченко, який був свого часу заступником голови Національного банку. Та тут би півкраїни би стрибало би від задоволення, якби він пішов і очолив НБУ. Він, я так думаю, ну я так зню. Ну, бачу по ньому, що не дуже його якби туди і тягне. Розумієте, я до чого? Розумієте, окремі вкраплення у, скажімо, чинну структуру влади, чи в особі Савченка, чи ну, це в я, так, як особі, приклад просто так. Да, чи в іншій особі, дай навіть, скажімо, мені йти в парламент, я ну, маю перше, певний... ви там вже були, правда? Я був. Це перше, хоча в мене є певний портфель якихось законопроєктів, які я не встиг провести, і я б з задоволенням би провів би їх через парламент. Але один вони то в полі не воїн, правда? Але один в полі не воїн. Тому працювати в такому складі парламенту надзвичайно складно правильно, і некомфортно. Правильно, так всі думають, що ж я туди піду, там вже всі такі, правда? І тому ще і люди так думають, що ж я буду голосувати, якщо все одно вони там з'являться такі, правда? Ну, от бачите, яке замкнене коло виходить. Ні, не замкнене коло. Дуже, да. Якщо ми спроможемося, нинішній парламент спроможеться прийняти новий закон про вибори, про який я вже говорив, то ситуація зміниться, то ситуація так? зміниться, тому що ми оберемо до парламенту більшість саме таких депутатів, які будуть спроможні законотворчої Зрозуміло. Діяльності, більше порядних людей. Ну, будемо сподіватися, пане Олександре, що все ж таки так воно і буде. І в такий склад парламенту я б теж пішов Зрозуміло. Би попрацював. Дякую вам за участь в нашій передачі, дякую за активність всім нашим глядачам. Дякую. Олександр Пухкал, доктор наук державного управління, професор, академік Академії економічних наук України, був нашим гостем. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Щиро дякую вам за увагу і за активність. Щасти нам усім і до зустрічі завтра.